Тим часом на Дніпропетровщині імунізували вже майже 5 тисяч жителів, зробили щеплення лікарям і медсестрам, які щодня контактують із хворими на ковід. Тепер вакцинують інших медиків та викладачів медичних навчальних закладів. 17 березня перша хвиля вакцинації докотилася й до обласного психіатричного центру з лікування залежностей. Імунізували там майже 60 людей. Тему продовжить Вікторія Журавель. Спочатку анкетування, потім медогляд. Таку процедуру перед щепленням обов'язково проходять всі пацієнти. Почуваєте себе сьогодні добре? Так, отлично. 36,6. Лікарка Дар'я Моренко ділиться. На цей день чекала від старту кампанії імунізації від ковіду. Хочеться скоріше побідити вже ту епідемію, хочеться путешествувати, знизити ризики заболіти для себе, для близьких. І поки Дар'я чекає своєї черги, вже зробили щеплення лікарці Світлані Бацокіній. Весь процес менше хвилини, а місце уколу заклеїли пластером із малюнками. Отлично, все, не больно. Дівчина вже перенесла хворобу, тому каже, вдруге хворіти не хоче, втім доповнює, чимало її колег відмовилися від щеплення. Це низького рівня образованості у нас, в принципі, в населенні. У нас більше довіряють інстаграм-блогерам, які говорять, що це щепірування, ніж що це ефективна і доказательна медицина. Цього дня вакцинували медиків обласного психіатричного центру з лікування залежностей та майже 40 працівників лабораторного центру. Продивилися всіх фахівців, які підлягають щепленню, багато перехворіли вже, в когось є антитіла, але ж велика група людей, які мають бажання щепитися. Після щеплення пацієнтам радять відпочити з півгодини під наглядом медиків. Наступну дозу препарату вводитимуть у період від 1 до 3 місяців. Вікторія Журавель, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».